Бачимо, хлопці готові. Суддя нагадує їм про правила. І хочу сказати ще одне. Це дійсно два професіонали, які бійці, і вже вони кожен має в своєму активі більше 6 поєдинків на професійному ринзі. Так? І цей бій мав відбутися давним-давно, але з деяких причин цього не відбувалось. І ось місто Хмельницький, дух Поділля, номер 2, приймає і організовує бій оцих двох таких, скажімо, невеличких гігантів, так, в цьому виді спорту. Впевнений, вони подарують нам дійсно крутючий поєдинок. Так. І очікуємо на старт. А ось і він. Лоу-кік. Так, зараз Осипов у нас у синіх і Михайлів у червоних. У червоних. Ми бачимо, що працюють лоу-кіки. Бачимо, наскільки чітко б'ються ці удари. Ну, видно, професіоналізм. Хлопці не спішать лізти один на одного, тобто займаються розвідкою, так обстукують, намагаються знайти слабкі місця. Хороший уклончик від киянина. Киянина, так, від киянина. Львів'янин поки займає більш пасивну позицію, він вищикує. Ну і зараз класна атака була, знову ж таки, від киянина. Такий вибуховий він боєць, помітно. Так, да, згоден, бачимо, він непогано працює ногами. Ну, зараз, щоправда, промахнувся. Ну, це львів'янину другим, але ось включається львів'янин. Попадаємо. От, ух ти, класний голову, удар. Класний. Хай-кік. Так, хвилинку відбивався, відповів одним ударом. Але це ми бачимо сильний удар. І бачимо, що наш київлянин знову не хоче нічого, не хоче він рубитись, йому комфортніше от так от. Пообійматися з суперником. Саме так. Але львів'янин, мені він подобається, він на досвіді не робить зайвих рухів. І зустрічає кожен рух і кожен якийсь випад по-своєму, то грамотно. Бачимо, він лівша, стоїть в правосторонній стійці. Дуже некомфортний суперник для київлянина. Обмін дальними ударами, але що той не доходить. Цікавий поєдинок. Ну, такий тактичний. Тактичний, так. Бій. Можливо, небагато ударів у нас за ці дві хвилини, але вони... Ми бачимо, що Віталій вже намагається, от це його така завчена комбінація, двушка руками і доганяє ногою. Але другий раз вона щось не проходить. В цей момент ми бачимо, що Олег піджимає свого опонента до бортів. І пішла ножка. Прижались вони обидва до клітки. Знову Віталій Осіпов намагається перевести в партер. А Олег просто вичікує. Він майже викарабкався з цієї позиції, львів'янин. Так. Чому він набиває внутрішній в цей момент, що він б'є колінами по внутрішнім частинам ноги, що є теж доволі неприємно. Он це небезпечний був замах, насправді. За нього можна було покарання отримати від судді. Але, бачимо, не дійшов в свій пункт призначення. Відповідає львів'янин колінами. Думаю, вони не стільки небезпечні, оскільки не дають розслабитись супернику. І трошечки так пощекотати. Хоча кожен удар по ребрам, якщо він доходить коліном, він доволі значущий. Коліно проходить в голову. І такий важкенький удар. Так. І зараз... ми бачимо, що хлопці намагаються от більш за рахунок от силових таких моментів, хто кого от кине перший. Чи вони зафіксовані, як один одним. Така боротьба в стійці. Ну і так уже вони більше хвилини перебувають у цій позиції. Трішки пообмінювалися ударами коліньми, зараз руки пішли. Так, і бачимо, що обидва дуже добре вивчили суперника і не хочуть
якимись своїми зайвими діями нарватись. О, ми бачимо кидок від Олега Львів'янова. Але цим відповідає, Віталій відповідає, якраз забирає ножку і переводить все-таки в свій партер, в який він останню хвилину дуже хотів перевести. Здавалося б, віддав голову, але витягнув. 20 секунд. Намагається фіксує ножками перевести на гільотину. Дуже складний момент. 10 секунд, якщо протримається. Протримався. Дуже небезпечні позиції він був, і якби Віталій Осіпов трошечки би, скажімо так, підлаштувався би, да, ми б могли побачити хороший досягаючий прийом і закінчення цього поєдинку. Так, але цього не сталося. У нас наступний раунд, ще 5 хвилин є в обох суперників. Ну так, трішки таку захисну позицію у нас все-таки львів'янин зайняв у цьому першому раунді. Але бачимо, вона діє. Він просто намагається не викидати зайвих ударів. Але так, він виключно в захисті. Більш такий другим номером працює. Відпочивають хлопці. Можемо зрозуміти, що тренер підказує, що давай колінами там більше підключай. Масаж. Ну, а над Віталієм, як ми бачимо, просто помахали рушничком. Зігнали повітря тепле, так? Трошечки дали йому ветерка. І другий раунд, друзі. Хлопці, дівчина собі прогулюється, а хлопці вже готові починати, розпочати його. А ось і другий раунд, власне. Знову Вів'янин Олег займає свою правосторонню стойку, яка є, ну, насправді, трошечки некомфортна для бійців, від якого треба підлаштовуватись. Але, думаю, вони вивищали один одного. Думаю, під час кількох таких кадрів ви можете спостерігати за очима обох бійців, наскільки вони сконцентровані. По очах Олега з Львова, мені здається, він, ну, поглядом показує, типу, ну що ти, давай. Тобто його влаштовує другий, от такий другий номер. Мені здається, це його якби завдання основне. Припрацювати другим номером на контратаках. Ну, поки все говорить саме про це. Ну, зараз активніший ось у цій стійці, яку ми бачили посередині першого раунду, саме киянин уже. Саме так. Знову бачимо, що киянин піджимає свого опонента до... Піджимає свого опонента до якраз до клітки і... Ну і ці удари час від часу так проходять, вже кілька разів в обличчя вони прийшли. Ну і... Трошечки так намагається під... Коліна тут так. Колінами працює. Так, працювати колінами, підбити суперника, обстучати, скажімо так, його... Обстукати його, так, і... Або намагається зробити тейкдаун. Поки це в нього не дуже виходить. Все-таки львів'янин, бачите, якби робить цей кідок. І знаходиться, якраз займає позицію зверху. Хто якраз залазить, намагається закрити гард, але бачимо, ножками намагається обхопити і обхоплює. Так, і зараз непогана ситуація може бути у киянина. Згоден, да. Якщо він зафіксує і зробить те, що він хотів, поки що лише пропускає по голові ззаду. Так, але бачимо, львів'янин себе чудово почуває в цій ситуації і знає, що з ним робити. Тому бачимо дійсно двох досвідчених бійців. Він прориває цей гард і намагається вийти. Ні, не прориває. Намагається встати, напевно. Постукуючи постійно по потилиці. Я думаю, по потилиці він б'є несвідомо.
і застигли у нас знову на кілька секунд. Це так мило, два чоловіка, да, обіймають один одного. Не дуже мило, насправді. Думаю, ще далі. Ну і що? Він вирішили так. Да. Розпочати все спочатку. Глядачі аплодують Олегу. Він дав, дав можливість встати своєму сопернику, який лежав, підняти стійку. І знову воно оказується на підлозі. Дві хвилини, навіть вже менше у нас залишається. Так. І в другому раунді, те, що ми говорили, що в першому десь Віталій Осипов, так у нас більше мав, принаймні, виглядав так більш переконливіше. То ось у другому Львів'ян перехопив ініціативу, і ось цих два вже партери, в яких він постійно зверху. Згоден, абсолютно. Десь суддівські рішення мають бути зараз дуже рівними, насправді. Згоден, абсолютно згоден з тобою. І ми бачимо, що от останній тейкдаун, попередній кідок, який зробив, власне, львів'янин. Хоча ми бачили, що свідомо на боротьбу йшов більше от наш гість з Києва. Хлопці знову зараз, так скажемо, злились і намагаються от щось викрутити з цієї ситуації. Бачимо, встає знову стійка. Ну і що, можливо, вирішальна хвилина цього бою. Хто зараз ми бачимо, результативніше її проведе? Чому не пропускає звук. Чув ви, які тут звуки від цих ударів? Чому Віталій піджимає? Знову повернулися до свого улюбленого, так, до краю клітки. Намагається Віталій, ой, б'є туди, куди не можна, сподіваємося, не попав. Не знаю, кому повідати, ну, по перевагу, кому віддадуть. Дуже напружений, рівний бій. Ну, я зараз львів'янин, таке враження, змінює позицію так, з програшної на виграшну. Так, тейкдаун рахується набагато, ну, краще, ніж удар, тобто він більше очків дає. Все-таки цей ісход цього поєдинку буде за суддями. Так, і тут дійсно не зрозуміло, кому вони віддадуть свою перевагу. Цікавий бій, класний, я би сказав, навіть видно, відчувається такий професіоналізм і рівень бійців. Слово за суддями. Що скажуть вони? Ой, думаю, в них зараз буде така хороша така мозаїка і головоломка. І, схоже, вони ще там думають, тому що нас зазвичай дуже оперативно оголошували переможця, а поки що збираються суддівські. Рівний бій, серйозні хлопці, і треба, ну, зробити дуже виважене, зважене таке рішення, тому що кожен показав дуже хороший бій, кожен показав свій дуже хороший рівень, і має бути рішення дуже відповідальне. Поки хлопців трошечки так приводять до почуття, бачимо, що дійсно був дуже важкий бій, дуже втомилися. І зараз не ваші секунди, тому що переможцем може бути кожен. Кожен заслуговує на перемогу по-своєму. Друзі, сьогодні було вирішено оголосити про третій чемпіонський раунд. Нас вирішили інтригу продовжити, так. Навіть судді не знають, що робити, там всі ситуації. Чудово для нас, як глядачів, це хороший поворот подій. Хлопцям нереально важко, але ну давайте, ребят, ви ж бійці. Ну що, третій так третій. Без дівчинки на цей раз, не знаєте? Ну, таке враження, що ніби тих двох і не було. Поки що все дуже активно від обох. Ну, і традиційно атакуюча позиція у киянина і захисна у львів'яна. Така більш пасивна так у львів'яна. Ну, пасивно неправильно сказати. Він просто від захисту, працює від захисту.
Але бачимо, тактика не змінилась. Тобто такі кияни намагаються все от пробити його, да, от не пробити, а пробити захист. І... Ага, перевів його таки на підлогу. Допомагають секунданти, підказують, кажуть, давай, прижимайся, давай, розбивай. Не дуже виходить це поки в нього, Віталія. Таке враження, що Олег, він це все, ну, все знає. Тобто він, ну, комфортно почувається. Готовий до усього, що йому суперник пропонує. Так, і він таке враження, що він, ну, вони тренерський штаб, так, тренера. Розглядали деякий варіант. Він здорово бореться і доволі непогано працює в стійці. Дівчата підказують. Не дає встати. Дає встати, дає встати. Повага, да. Удар по корпусу від... Від львів'янина. О, класний удар. І це, і, мабуть, може це бути все. Це може бути все. Все. Я думаю, все. Хоча ні. На деякий момент здалося, що Віталій поплив, але бачимо, що... Може, він і поплив, але зібрався. Але дуже швидко так прийшов до тями. Да. І зараз відпочиває. Відпочиває, але йому потрібно не тільки відпочивати, а вже якийсь контраргумент придумати для свого суперника, тому що по очках то він уже точно програє. Згоден, раунд один. Раунд вже один. Показує, що потрібно капу поправити і з того ж місця, де закінчили. Бачимо, що важко Віталію. Хороший удар він пропустив. Трошки, мені здається, підкосив його. Гільотинка намагається взяти на гільотину. Ні. Коліна, знову голова від... Знову голова ловить удар коліном. Бачимо по очам, що Віталій вже трошечки йому важко і трошечки є розгубленість, певна. Ну, зараз Олег, щоправда, промахнувся і була можливість контратаку провести Віталію, але... Зібрався, прийшов до тями і знову починає відповідати. Але ми бачимо, як все помінялось. Тобто зараз атакує Олег, львів'янин, і він вже таке враження, що чекав весь ці два раунди. Бачимо, як він втік від цього проходика в ножки. Ну і завершити вони, схоже, два бійці і хочуть тим, чим ми розпочинали. Так, ну, в усякому разі, наш київський гістик точно. Знову то саме. Суддя заб'є по рукам, каже, що типу, ні-ні-ні, ніяких не можна триматись за сітку. Не проходить тейкдаун. У Олега. Підказує тренери, що давай, тримай його там в куті і пробивай далі. Але ми бачимо, що пробиває. О, попав. Час зупиняється, попав, напевне, в то місце, куди бити не можна. Але ми розуміємо, що це все було не спеціально. Невеличка пауза у нас. Ну, схоже, зараз розстрибається. Угу. І ще хвилину сюди бореться. Аплодисменти, підтримка від болівальників. Хорошо, хорошо попав. Ну що, продовжуємо. Так, да, хлопці прийшли в себе, зараз отримали декілька ще додаткових секунд для відпочинку, і цей чемпіонський раунд кожен хоче завершити по-своєму. Ми розуміємо, що тільки Віталію потрібно йти вперед, тому що, ну, мені здається, що львів'янин Олег так його трошки перестріляв. Ну, Віталію потрібно робити те, що він робив в перших двох раундах, але активніше і результативніше. Так, з якимось результатом. Мені здається, що це була якась установка тренера на те, що працюй другим номером у Олега, і це дає результат.
Ну, насправді, у нас ще 30 секунд залишається приблизно цього бою. Подивимось. Знову коліно заходить в голову. Але... Останні секунди, хлопці хочуть вже тейкдаун, працює на очкелях. Починає віджимати голову. Неприємна ситуація, але хлопці обидва вже, напевно, я думаю, намагаються набрати максимальну кількість. Такого я ще не бачу сьогодні. Все. Чудовий бій, знову інтрига. Четвертий раунд очікуємо, чи жартую, звичайно. Ну, думаю, вже все. Тепер зрозуміло, що львів'янин провів дуже класний тактичний, в першу чергу, бій. Він відсидівся в першому раунді, в другому десь дозволив, не дозволив, а зрівняв ситуацію за очками, дійсно. А третій, дійсно, був чемпіонський для Олега Михайлєва. Ну, давай офіційного все-таки рішення дочекаємось. Да. Віталій Осіпов, да, якщо він розпочав більш активніше, такий більш активний початок, третій раунд, ну, на мою думку, все-таки був менш активним. Але у нас є результат. Визначною перемогою, всього-навсього в 2 очки, перемагає Олег Михайлів, місто Львів. Олег Михайлів, Львів. Перемога. Чудовий бій, чудове шоу.